Новий навчальний рік стане справжнім викликом і випробуванням для школярів і для студентів. З одного боку, на дистанційному навчанні наука геть не та. Та й уряд закликає максимально виходити в школи та виші. А з іншого – безпека понад усе. І очні уроки та лекції мають розпочати лише там, де є укриття і є відносно спокійна ситуація. Укриття ж мають бути не прості, а облаштовані, щоб могли помістити всіх дітей, які перебувають у навчальному закладі. А черговість дій у випадку тривоги і діти, і вчителі мають знати на зубок. Тож у багатьох буде, очевидно, і змішане навчання, і дистанційне, розповідає Оксана Михайлова. Безпека понад усе. Таким принципом мають керуватися школи, виші та вся місцева влада в новому навчальному році. Бо він буде тривожним в усіх сенсах. Та уряд налаштовує наочне навчання, якщо в регіоні буде безпечно і якщо школа має укриття. Як оця на Прикарпатті. Повірно, що буде аварійний вихід. Шкільний завгосп показує підвал. Ще два тижні тому він був забитий мотлухом. Тепер 500 квадратних метрів перебудовують під сховище. Провели проводку, буде санвузол та доступ до питної води. За проектом має поміститися зо 400 дітей. Ширина стіни 85 сантиметрів. Тут арочне перекриття, ну і воно міцне. Та укриття мають не всі заклади. На Прикарпатті, наприклад, третина шкіл не мають бомбосховищ. На Буковині теж майже стільки ж. А тому навчатимуться дистанційно. Якщо школа велика, а бомбосховище – ні, навчання проходитиме в кілька змін. Це може бути тільки тоді, коли ми на 100% знаємо, що це буде безпечно для учнів. Бо інакше, навіть з психологічної точки зору, ну, це не буде нормальним освітнім процесом. Батьки розділилися. Одні пишуть сотні листів на Міносвіти, щоб нарешті відкрили школи. Інші ж категорично проти. Мовляв, укриття від російських ракет не врятують. Тож в ідеалі треба, щоб був паралельно варіант і очного, і дистанційного навчання. Батьки повинні мати вибір навіть в межах одного і того самого міста. Вони по-різному абсолютно оцінюють небезпеку. Українські виші вже давно мають автономію, тож кожен вирішуватиме самостійно. В Івано-Франківському медуніверситеті готуються приймати студентів. Сховище вишу одночасно може вмістити понад 1000 людей. Стіни товсті і стійкі. Тут почистили та перевірили вентиляцію, побілили, є санвузол та питна вода. І аж 4 входи та виходи. Тут є навіть окреме протирадіаційне укриття. Питна вода, є аптечка першої невідкладної допомоги. Тут є, ви бачите, ми ці лавки можуть тепер поставили. А взагалі цей підвал ми багато років робили, приводили його у порядок, хоча ми не знали про таку трагедію, яка може бути. Інститут міжнародних відносин університету Шевченка дуже хоче повернутися до звичного освітнього процесу. Планували гібридне навчання, але після атаки на Кременчук вирішили не ризикувати і таки обрали дистанційку. Бо хоч і мають укриття, від прямого влучання воно не врятує. Технічні приміщення, просто вони там, скажімо, під землею, от, але для таких видів зброї, якою обстрілює Росія, воно не врятує. Це може стати просто братською могилою. Тому тут ризикувати, от саме це є однією з причин, чому ми не можемо ризикувати. У Міносвіти переконані, навчальний рік у студентів буде гібридним, бо навіть якщо є укриття, не всі студенти одночасно в ньому можуть поміститися. А якщо не всі, це вже порушення. А ще все залежить від регіону і ситуації. Не можна виходити офлайн там, де можуть бути артилерійські обстріли. Тобто тоді, коли є загроза ракетно-бомбових ударів, є повітряна тривога. Можна спуститись в укриття. Коли мова йде про артилерійські обстріли, вони відбуваються негайно. Там перебувати ніде, проводити освітній процес неможливо. У будь-якому випадку, до нового навчального року ще 2 місяці. Ситуація на фронті мінлива і прогнозувати щось на 100% складно. Тому ще раз – безпека понад усе. Цим і мають керуватися і школи, і виші. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, «Факти СІТВ». Єдині новини.